Я хочу сказати, що ми до цього дня чекали дуже давно, адже проекти напрацьовувалися ще і попереднім урядом Арсенія Яценюка. Сьогодні ми їх зібрали, ми їх допрацювали дуже якісно, аби інфраструктура в Україні була на тому рівні, яку ми і заслуговуємо. Потрібно згадати і про те, що цього тижня в Україні проходить тиждень безпеки дорожнього руху. І, звичайно, ряд законопроєктів, вони покликані налагодити в цьому питанні лад. Наступне, ми маємо зробити все для наших громадян, аби якість пересування була на тому європейському рівні, куди ми прагнемо, до Європи. І третє, це величезний сигнал для інвесторів, адже якісна інфраструктура – запорука інвестицій у всьому світі. Я пам'ятаю дуже добре слова представника корейської корпорації POSCO-DEO, який сказав, до вас часто не йдуть інвестиції лише тому, що у вас поганий стан інфраструктури, відновлюйте його. Ми, як фракція Народного фронту, долучилися до розробки багатьох законопроєктів, як і наш голова фракції Максим Бурбак. Він, ви знаєте, раніше був міністром транспорту, він розуміється в цій темі, і ми разом так само з ним працюємо. Дані питання будуть стосуватися як і дорожнього господарства, як і залізничного, як і річкового транспорту, як і портів, і навіть авіагалузі. Що дорожній фонд передбачає? Це те, що всі податки, які раніше запроваджувалися і зараз ми плануємо запровадити, вони йшли не в загальний бюджет, а потім розпорошувалися на усі галузі, а конкретно на ремонт доріг. Цим законом передбачається, що за один рік ми можемо взяти до 40 мільярдів гривень, які підуть на ремонт саме доріг. І це одне із таких напрацювань. Так само є два закони 46-60, 46-61, які покликані зберегти наші дороги. І безпосередньо, я поясню його, це вагові контролі. Це так само напрацювання фракції Народного фронту, адже ми можемо виділяти багато коштів на ремонт доріг, але якщо ми не будемо зберігати те, що в нас є, то ми нічого не отримаємо.